Вітаю вас. Я умисно задав вам запитання, як ви розумієте слова Подоляка, що війна закінчиться швидко і одномоментно. При цьому дійсно поговорив, розповів вам про ідею Зеленського укласти цю угоду про безпеку, як вона вплине на війну і що буде взагалі там. А зараз пропоную, після того, коли проголосували по поводу цитати Подоляка, поговорити більш детально, чому він так сказав. Що він мав на увазі? І не тільки про це. Ну, дивіться, яка ситуація. Дійсно, і заява Зеленського, і Подоляк, і там іще деяко. Зараз, ну, якби трошки такий бронівський рух. Да, хтось каже, Арестовича нема. Ну, давайте трошки я даже про Арестовича скажу. Добре? Домовились? Добре. Тому пропоную чисто політичне відео, чисто політичне, яку можна звати плітки із банківської, або плітки, які близькі до української влади, до української. Про Росію згадувати, якщо будемо так опосередковувати. І оце відео ми дійсно поговоримо, ми Подоляку згадаємо, згадаємо дійсно і ідеї Зеленського, ну і ті, які не дуже ідеї. Тільки, да-да-да, відео тільки для спонсорів мого каналу. Ну, по-перше, дійсно, я вважаю, що такі відео тільки для спонсорів, так що, якщо хочете дивитись такі ексклюзивні відео, цікаві, да дійсно, тут не буде срачі. Тут буде дійсно інформація, ну, трішечки інсайда, зразу буде. Тому що, розумієте, така проблема, дуже багато інсайда теж не розповіси, тому що є багато інсайдів, які відпочивають, ну, просто не все можна. Тому трішки інсайда, і от якраз в контексті, що сказав Подоляк, що сказав Зеленський, що сказали інші. Ну і фактично, куди ж ми там рухаємось? Тому для спонсорів свого каналу пропоную таке от політичне відео, яке стосується, ну, останніх, як би сказати, подій, пов'язаних з українською владою і війною. Якщо ви не спонсор, є кнопочка спонсорства, тисніть. Якраз це таке відео, там є пакет, дешевше не буває. О, таке популярне. Да, я ще раз говорю, це політично популярне відео. Не більше, не менше. Тут економіки практично не буде. Для економіки є клуб економічної мудрості. От там і там. Ну, а поки що народ так думає, ставати спонсором, не ставати. Вітаю своїх спонсорів. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте. Або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будьте дивитись. По-чесному. Дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.